Так, ну а тепер будемо аналізувати ситуацію на фронті разом з Валентином Батраком, нашим колегою, ведучим Апостроф ТВ, директором Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Я вас вітаю, пане Валентине. Добрий вечір. Я хотів би передусім почати з того, що, на мій погляд, сьогодні відбулося дві таких значні події. Перша подія – це Росія вустами Міністерства оборони свого заявила про, ну, фактично дауншифтинг, тобто зменшення ставок. Йдеться про те, що коли російське військове відомство каже, що зосередиться на у лапках звільнені, повному звільненні Донбасу, то це означає, що цілі Росії звужені і зменшені. Виходить, що їх насправді сьогодні цікавить вже не захоплення всієї України, не захоплення Києва, а утримання південної смуги сухопутної до Криму та фактичне от те, що я сказав, що повне в лапках звільнення Донбасу. Це, з одного боку, це означає, що Російська Федерація трішки усвідомлює свої проблеми і усвідомлює, що російська армія, що українська армія і Україна взагалі є вже тим міцним горішком, який, ну, вона не може вже розкусити і проковтнути. Вже це дійсно так. Друга ситуація пов'язана з тим, що фактично ми маємо 30-й день протистояння як день запеклих боїв. І це є свідченням того, що Росія фактично вже перейшла, як ми говорили, що чекала завершення саміту НАТО, і ось дочекалася. І фактично перейшла до стратегії повного знищення України, там, де їй це вдається. Поширилися різноманітні випадки, коли в одній місцевості танк, в іншій бронетранспортер їде, просто на ходу розстрілює там місцевих жителів без збройних, розстрілює населення. Багато в чому є просто розстріли українських об'єктів інфраструктури, намагання знищити все, що можна знищити. З іншого боку, всі ці бої, вони мають характер такий суперечливий. Тобто сторони намагаються, сторони мають позиційний успіх і неуспіх. Якщо на півдні Росія зберігає свої такі ще можливості, ще є, будемо казати так, кілька ділянок, ну, наприклад, блокування міста Славутича також є дуже небезпечним і такою собі проблематичною ситуацією. Трішки є суперечності під Києвом, Макарів у сирій зоні залишається. Але в цілому можна казати, що українська армія надалі дає поступову відсіч і здійснює те, що мала здійснювати. Тобто по шматках розрубує і роздирає російську армаду цю. Ну, приклади, напевно, всі знають. Буквально декілька, я згадаю, таких найбільш вагомих, які мають свої наслідки. Ну, зокрема, той факт, що було знищено чергового генерала, а саме під Чорнобаївкою було знищено Якова Рязанцева, генерал-лейтенанта, командира 49-ї армії. Це свідчить, що відбувається повна дезорієнтація управління. Напевно, це наслідок того, що немає взагалі керівника і командувача цієї воєнної кампанії, і це через це окремі армії, окремі бригади воюють автономно, так як собі задумали, як можуть, і збираються, як їм було початково показано, передписано, збирають свої командні пункти скупчення техніки саме біля Чорнобаївки, тому отримують там чергові удари. І ці справи, вони, ну, є вже такими незворотніми, що ми бачимо, що знищення російського війська буде тривати і тривати.
Хоча я не виключаю, що це буде достатньо повільно. Ну, зокрема, сьогодні було повідомлено дуже такий показовий випадок, коли з 200-ї мотострілецької бригади з 648 людей особового складу залишилося живими лише троє. Це просто свідчення того нищівного дзеркального характеру воєнних дій, які обрала українська армія. І головні моменти на цей день. Головні моменти полягають в тому, що ми після саміту НАТО фактично усвідомили, що Захід хоче дотиснути Путіна, режим Путіна руками українців. Ця інформація суперечлива, вона з одного боку ми отримуємо тактичні озброєння, і деякі з них є дуже непоганими, такі як, скажімо, вже кілька разів згадані ПЗРК британського виробництва Star Streak, які можуть вбивати будь-яку ціль, в тому числі балістичну, на відстані 7 кілометрів. Також ми вчора згадували безпілотники Switchblade, викидний ніж, які американці нам постачатимуть в межах додаткової допомоги. Це все добре. Але це замало для того, щоб здійснювати активне витіснення і знищення російської армії вже в переможному вигляді. І, власне кажучи, такий підхід Заходу, він буде для нас мати високу ціну. Тобто перемога справді наближається, але перемога високою ціною. І дуже багато цивільних можуть загинути в цій м'ясорубці. Так, безумовно, санкції починають потрішки діяти. І, наприклад, той самий Шольц каже, канцлер Німеччини, каже про паніку в Кремлі через те, що через відмову європейських країн від російських енергоносіїв. Буквально сьогодні Сполучені Штати вирішили питання з Європою щодо постачання 15 мільярдів кубометрів газу. І це так само є дуже таким показовим випадком, що Захід тисне, але Захід тисне на не військовому цивільному рівні, на несиловому рівні, вимагаючи фактично, знаючи, що у українців немає виходу, тому вимагаючи від українців фактично здійснювати паралельно роботу, власне кажучи, у військовій площині, у військовому вимірі. Тому тут ми маємо певні такі суперечливі можливості. Ну, з позитивного. Білорусь поки що не приєдналася, і є передбачення такі, що вони і не зможуть цього зробити, або будуть уникати до останнього часу. Є такі випадки, коли в Росії відбувається тихий саботаж. От сьогодні жваво обговорюється в російськими політологами вже. Обговорюється те, що 11 росгвардійців відмовилися їхати в Україну на війну і мотивували це тим, що законодавство Росії не дозволяє Росгвардії діяти за межами Росії. І їх не розстріляли, не покарали, а просто звільнили. А вони ще й до того звернулися до суду на своє командування за це звільнення. Тобто знаходяться такі лазейки, знаходяться можливості для російських тих росіян, які не хочуть воювати. Сирія так само не постачала найманців досі, Лівія не постачала, і тому у Росії залишається фактично єдиний шлях поповнення резервів – це через Крим і через Чорноморський флот, через склад Чорноморського флоту. Ну, ми знаємо вже, що збільшується або нарощується кількість кораблів в акваторії Азовського морю, але також ми знаємо і про позитивні речі, зокрема про те, що, наприклад, сьогодні ж був знищений десантний корабель «Саратов» у порту Бердянська. Також це дуже, всі ці, насправді,
події свідчать про такий суперечливий характер двобію. Має позиційні успіхи російська армія, має позиційні успіхи українська армія. Симптоматичним був сьогодні брифінг генерала бригадного Грузевича, який є начальником штабу командування сухопутних військ, який фактично сказав про те, що нам не варто думати, що Росія так виснажена у плані ракетного дефіциту, у плані наявності у них можливості для бомбувань, і треба запасатися терпінням. Тому в цілому ми мусимо підвести підсумки такі, що нам попереду, у нас попереду дуже важкі 2-3 тижні. І хоча завдання Росія собі зменшила на території України, ми то не можемо їх зменшити. Для нас важливо одне – це повна перемога. І тому слід запастися цим терпінням і слід шукати нові можливості, примусувати, мотивувати Захід, зокрема європейську спільноту, до збільшення санкцій. Ще великий резерв є в Китаї, тому що сьогодні саме Сі Цзіньпінь заявив про готовність до конструктивного діалогу у бік замирення, у бік відновлення миру. Що саме він має на увазі, поки що невідомо, але сам факт такої заяви є дуже цікавим. І врешті-решт нам треба ще казати про більш потужні озброєння, які потрібні Україні для знищення тих останків російської армії, які тут не хочуть, які закріпилися і не хочуть тут виходити. От на цьому я вважаю, що це не зовсім, можливо, оптимістична така нота, але вона є дуже таким суттєвим реалізмом. І реалізмом, який, в принципі, на нашому боці, на українському боці. І на цьому суттєвому такому конструктивному реалізмі я й хотів би завершити підведення підсумків. Дякую і побачимося. Пане Валентине, от знаєте, у нас ще є трошки часу, тому я про таку симптоматичну деталь хотів би вас запитати. У нас 30 днів війни, так, і 10 влучань в Чорнобаївку. Так, от на вашу думку, так, от виходить, що в середньому раз на 3 дні, так, ми б'ємо росіян в Чорнобаївці. Що відбувається? Вони нічого не розуміють, чи що, як? От як таке може бути? Ну, тут ситуація, вона хоча і дивна, і начебто чарівна, але тут немає такої містики насправді. І я це пов'язую з тим, що я, в принципі, і зазначив, що немає загального керівництва воєнною кампанією, немає, і це, як наслідок цього, немає управління. Росія намагається керувати з Москви всією цією ситуацією, але це не виходить. І ми пам'ятаємо, що кілька днів тому деякого там генерала Єршова відсторонили і посадили на домашній арешт. Більше того, той факт, що ми навіть не можемо сьогодні чітко сказати, чи існують у керівництва такі особи, як міністр Шойгу та начальник генерального штабу генерал Герасимов. Ми не можемо чітко підтвердити, що вони справді керують сьогодні військом і операцією. І через це фактично кожна армія, кожна бригада, кожна структура, яка є таким військовим організмом, таким замкнутим, закапсульованим, діє у той спосіб, як це було визначено з самого початку. А з самого початку було визначено командні пункти, головну техніку зберігати біля Чорнобаївки. Мені здається, що російські старші офіцери, генерали, командири бригад і командири армії, вони просто через переляк і через шок втратили можливість критичного мислення. І вони не можуть вже самостійно мислити і приймати рішення так, як би це диктувала зміна обстановки. І діють так, як їм було передписано раніше. І це свідчить передусім про загальну непідготовленість російського угруповання до війни такого рівня, яка сьогодні відбувається на території України.
Ну, сподіваюся, що я відповів на ваше запитання. Так.